Цікаві факти. Збройні сили України звільнили Андріївку в Бахмутському районі Донецької області. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. За її словами, сили оборони закріплюються на зайнятих позиціях. Рух вперед триває. На Бахмутському напрямку ми рухаємося вперед. На північному фланзі ворог намагається відбити втрачені позиції, а на південному ми успішно просуваємося, написала Маляр. Вона додала, що основні бої тривають у районах Андріївки, Курдюмівки та Кліщіївки. Тому, друзі, наближаємо нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті, друзі. Дякую всім за увагу. Слава ЗСУ, слава Україні, героям слава! Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки. Дякую всім за увагу.